Покровську громаду росіяни почали частіше обстрілювати. Фронт після захоплення Авдіївки в лютому наближається, і місцеві активніше виїжджають із прифронтових селищ. Екіпажі білих янголів поліції Донеччини вивозять людей із-під російських обстрілів, домівки яких опинилися на лінії вогню. І докладніше розкаже кореспондентка ТСН Маргарита Потапова. Дитячі книжки з-поміж будівельного сміття. Російські війська поцілили ракетою С-300 в будівлю дитячого садка та центру соціального захисту в Покровську. Дитячий майданчик, всипаний цеглою від зруйнованої будівлі, поряд наочно показує, що несе руський мір на Донеччину. Фронт наближається станом на зараз. Постраждалих немає. Є легкі пошкодження, але критичних пошкоджень у кого немає. В Покровській громаді триває добровільна евакуація населення. Ворожа авіація, мабуть, відпрацювала. Екіпажі білих янголів під обстрілами вивозять людей з селищ поблизу лінії фронту. Задача сьогодні у нас евакуація з населеного пункту «Прогрес». Селище за 9 кілометрів від окупованого Очеретиного. Доки підрозділи Збройних сил України намагаються відсунути росіян звідти, місцеві виїжджають. Їхні домівки нині на лінії вогню. Я народилася тут, 60 років прожила тут з самого народження. І 60 років. Ось 4 травня було. Страшно. Будинки розбивають, от і виїжджаємо. Бомба. Вон, бачите. Вони щодня ризикують власним життям, аби врятувати з-під обстрілів місцевих. Військова адміністрація наполегливо рекомендує не затягувати з евакуацією, доки шляхи до населених пунктів на лінії вогню ще проїзні, виїжджати самим або давати заявку на виїзд. З Авдіївського напрямку Маргарита Потапова, Михайло Путята та Віталій Овсянніков, ТСН 1+1. Марафон. Єдині новини.